Відчути Хьюе у незручному, нехай навіть і дуже красивому одязі неможливо. Геть колючі вовняні светри і обтягуючі речі. Хьюе стиль – це вільний крій, натуральні та приємні на дотик матеріали, багатошаровий лук. Зимой он особенно актуален, так как это натуральная вязка, кожа и мех, соответственно. Вы можете его использовать в данное время очень часто, потому что он будет смотреться гармонично. С первым снегом можно спокойно себя одевать меховые изделия, можно одевать кожу, которая будет вас не только украшать, но еще и согревать. Що таке одяг у стилі х'юге? Наприклад, зручні кеди та вільні ухи – це х'юге, а туфлі на шпильці – ні. Помпезна шуба з шиншила або лисиці – це розкіш, а х'юге – це затишне кашемірове або вовняне пальто, у якому можна вільно рухатися. Відчуваєте тенденцію? Найважливіше правило для відчуття х'юге в одязі – вам повинно бути тепло, комфортно і затишно. Один з мастхев – х'юге гардероба, светри та пуловери. Вітаються моделі грубої в'язки або з об'ємним візерунком, з етнічними мотивами. Светр з оленями в норвезькому стилі – це тренд останніх декількох років. Подовжені і моделі оверсайз. Оскільки скандинави за визначенням народ скромний, то вибирати обновки собі теж краще стриманих тонів – сірого, білого, кремового, перського та інших пастельних кольорів. Правда, до оленів це можна не застосовувати. Класичне поєднання білого з червоним або синім виглядає контрастно, але душевно. В першу чергу, що стосовно одежди, потрібно придерживаться композиції трьох цвітів і трьох фактурних елементів. Тобто, якщо ви використовуєте мех і кожу, то не стоит додавати сюди великого кількості в'язки. Тобто, ви можете доповнити це якимось легкими тканями. Якщо ж ви опираєтесь на лук, тот же кожаный или меховый, то нужно, соответственно, строго придерживаться цветовой гаммы. Если это Total Black, то это Total Black. Если вы гармонично сочетаете его с серым, то это должны быть небольшие вкрапления серого в ваш полный черный образ. Х'юге ховається і в дрібницях, симпатичних теплих аксесуарах. Плетені шарфи, бактус, снуди, шалі, шапки і рукавиці. Вони просто покликані дарувати нам тепло та відчуття захищеності і комфорту. Яке ж х'юге без затишних вовняних шкарпеток, які зігріють в холодні вечори? Теплі і м'які піжами – теж важливий елемент х'юге. Наприклад, в Південній Кореї та Японії вже не перший рік мода на парні звірині піжами, які називаються кігурумі. Плюшево, тепло и дуже мило. Скандинавский стиль – это в первую очередь размеренная жизнь. В норвежских странах говорят, что если ты будешь знать, чем ты будешь заниматься в следующем году, в какой-нибудь из четвергов, ты счастливый человек, потому что ты живешь уверенной жизнью. В цілому підходить будь-який одяг, який забезпечить комфорт та гарний настрій. Але не варто забувати, що зайвий декор у вигляді стразів, каменів та інших блискучих штучок х'юге ніяк не сприяє. Нехай це будуть м'які тканини, дотик до яких викликає найприємніші відчуття.